вічного вулкану. Територія схожа на... Дуже важливо переносити думки на листок, бо якщо того не робити, вона забирає погано припарковані автомобілі. І ми погано припаркувалися прямо біля неї. Що ж подарує Ростислав Романів? Ми йдемо туди. Будемо робити зйомку. Не зовсім то етичні парковці, так? Паркування не зовсім етичне. О, voy a recoger. Ага, юху, que buena. Muchas gracias. Доброго ранку! І що тут в нас виходить? В нас виходить, що в нас є машини, які заблокували виїзд. А, як ми виїдемо? З днем народження! От, їдемо сьогодні святкувати день народження. Нестандартно, ми трішки такі, що святкуючи день народження, ми його святкуємо подальше від всіх. Нема, знаєте, такого. Ти можеш то сісти за стіл, сімає, і ще напити, почувати себе погано, в тебе буде вздуття, потім діарея, три дні будеш в апатії, але ти святкуєш свій день народження, бо так прийнято. Ну, це якась така, знаєте, штука проїджена, трішки лоховська насправді, тому що людина сама собі б'є молотком по життєвій енергії, і потім така, ой, руки йдуть. Правильно, дуть руки, тому що ти сама собі або сам собі б'єш по пальцях, ще й на свою нюху себе добиваєш. От, про яке щастя йде мова. Та? І ми трошки стараємося рухатися в іншому діапазоні. Ну, я зараз буду пробувати тоді виїжджати, а ви тримаєте кулички, чемпіони та чемпіонки. Так? Активчик, активчик, спорт. Місце спорт. Гарного тобі дня. Ну що, з самого ранку ми зайшли, значить, в кафе взяти з собою. Зараз тут райончик. 7 ранку, все відкрито, люди працюють, наповнюються, роблять всякі речі, які їх наповнюють, та ритуали. Кожен по-своєму якийсь ритуал робить. Ми, як завжди, от стоїмо на такій... Не зовсім то етичні парковці, так? Паркування не зовсім етичне. О, тут така зона, столики є розташовані. Прямо на паркінгу для машин. І це прикольно. Так що креативність, щастя, і люди тут щасливі приходять. Мене аж захрипило. Вау! Бачите цю машину? Вона забирає погано припарковані автомобілі. І ми погано припаркувалися прямо біля неї. Ну нічого, зато ми прослідкували, де цей чоловік сидить, і ми зараз йдемо туди. Так що вперед! Отакий от маленький такий влогерський лайфхак. Відслідковуйте їх. Вийшов, забрав каву, тому що попередня кава мені не сподобалась. І зараз ми вже йдемо забирати подаруночок. А ви вгадаєте, який подаруночок я йду забирати чи ні? Ану, вгадаєте чи ні? Що нас чекає? Сюрприз на день народження. День народження, коханий. Що ж подарує Ростислав Романів? А ось тут, бачите? Вже для нас вибрали. Я ось той який. Вау, ке клапас. Поеду асер відео? О, но? Вау! О, voy a recoger. Ага, юху, que buenas. Muchas gracias. Esto es un conservante para que le pongan en la bola y para que dure más. Ah, conservante. Wow. З днем народження! Прекрасно. Кожна жінка заслуговує квіти, любові, але внутрішня любов повинна бути. Знаєте, дехто каже, о, мені потрібно, щоб мене зовнішньо завжди стимулювали. Якщо ти нещасна по житті, якщо ти постійно бачиш негатив, розберись своїм харчуванням, будь щаслива щодня, і тоді тобі будуть дарувати квіти, любов та радість. Ну що, їдемо далі? Кицю. Кицю є план. Так пасує, да? Тобі личить. Личить?
Так, ми беремо два блокнотика, ручку, і ми зупинилися на хорошому такому виді. Там гори, ми там будемо знімати відео для вас, тренування, а зараз ми йдемо фіксувати зміни Насті за рік, тобто те, що вона досягнула, будемо розписувати. Дуже важливо переносити думки на листок. Дуже важливо переносити думки на листок, бо якщо того не робити, ти ніколи не знаєш, що в тебе було за той рік. Ти можеш згадати, що в тебе було за той рік купа проблем якихось, да, там, тобі не дали мандаринку на Новий рік, або ще тобі хтось не подарив щось, але ти можеш подивитися багато якихось успішних змін, які ти можеш отримати, які ти кожного дня отримуєш в своєму житті. І це факт. Розумієш? Але треба фіксувати, тому погнали! А ну покрутись, щоб рельєф було видно. В плані торсом. Ліворуч, праворуч. Більше туди. Ага. Якщо що, це все ще відео. Куди ще на ложі? Я десь знімаю. Ха-ха-ха-ха-ха.
так рельєф прикольно вийшов. Тільки засвічено, пересвічено, але... На тобі такі бліки прикольні. Так, знаєш, наче олією замазаний весь. Точніше, не замазаний, а намазаний. Помазаний. Тут така класна акустика. Ой, моя тінь. Поробити тобі фото теж? Ага, давай першу зйомку зробимо цих рілсів. Добре. Ну все, я для блогу закінчу, да? Так. Знову пішов мочитися. На цьому красивому виді ми завершили зйомку для вас відеотренувань для того, щоб покращити ваші буки, збільшити естетику вашого пресу та позбутися вісцерального жиру швидко. Ось на цій красі ми зняли для вас також мотиваційні відео, надихаючі відео. Для цього нам було потрібно багато ідей, багато часу і багато практики. Ми використовували все, що під рукою. Так? Твої руки, ноги і площадку, на якій можна це робити. Ну, от сьогодні ми були в такому прекрасному місці. Слава Богу за такі місця, за те, що люди з ними доглядають. І бажаю тобі, щоб ти вже якомога швидше активовував раціональне харчування та тренування. Бо рано чи пізно ти туди прийдеш. Правда, Настя? Так. Рухаємо. Юху! Привіт вам всім з вулканічного вулкану! Територія схожа на Марс, знімалися багато днів, навіть космічні оці всякі пригоди, мені здається, також. Вітаємо тебе! І бажаємо наповнюватись тобі кожного дня, робити подарунки в першу чергу собі, і тоді ти зможеш дарувати подарунки близьким та рідним. Настя, ти куди?
вулканічний простір. Завжди, кожного дня, коли ти встаєш зранку, подякуй собі за той день. Подякуй, наповнись, будуй візію, роби перший крок до того, щоб цей день був реалізований. Будуй візію, щоб був реалізований саме так, як ти цього хочеш. Хто б міг подумати, що тут є така краса? Якщо би хтось сюди вперше не попав, не потрапив через свою візію, бажання чи тому подібні речі, ти б, можливо, і я не бачила оцієї картинки зараз. Подивись, як прекрасно. Кожного дня будуй візію, відчувай щось нове, відкривай для себе щось нове. Дій!